Політика ЮЕ на каналі Рада вітає. Будемо говорити про Міжнародний день волонтерів. Гостею нашої студії є Єлизавета Масляк, волонтер. Вітаю вас, пані Єлизавета. Доброго дня. Волонтерський рух набув популярності ще за часів Майдану, потім на фронті. Яка, власне, ситуація сьогодні? От чи змінилося саме поняття волонтерства за останні 2-3 роки? Можу сказати, що саме поняття волонтерства, воно набуло більш такого потужного руху. Воно наповнилося новими людьми, новими активними молодими людьми. Так. Багато із нас стало такою якоюсь волонтерською родиною, сильною, міцною, дружньою. Ми один одного підтримуємо, попри те, що допомагаємо нашим військовим на фронті, нашим пораненим сім'ям, дітям, жінкам. І я вважаю, що зараз саме слово «волонтер», воно якогось такого профільного значення набуло, тому що вже на третій рік нашої боротьби ми дуже багато навчилися не тільки допомагати, але і самим не вийти з цього шляху боротьби, самим стати сильнішими, вміти балансувати і між проблемами, і між власним життям, відновлюватись, щоб мати сили йти далі. І щоб ставати сильнішими, це так. Просто спілкування один між одним, чи все ж таки потрібно сьогодні навчатися волонтерству? Ну, є такі категорії, як люди, які мають кошти і допомагають, вони не афішуються. Люди, які не мають кошти, допомагають, шукають ресурси. Люди, які спілкуються напряму з потребуючими і віддають емоційну частину. І в цьому плані я вважаю, що кожен повинен вчитися, шукати інформацію, аналізувати. Людина має розуміти, що це такий шлях, де потрібно не тільки вміти віддавати щиро, так, з душею, от, ну, захотіла людина, допомогла, потім якісь речі в житті відбуваються, які не дають можливості їй цього робити, але в неї є порив, так, і щоб інші, якби, друзі, які поряд є, вони, наприклад, як волонтери, от в кожного є різні ситуації в житті, хтось виходить заміж, з'являються діти, інші проблеми, так. І можна дистанційно це робити через соцмережі, поширювати пости. От інформація, як це робити, як відновлюватись, як бути сильним, як самому вирішити якусь травму чи переживання, те, яке ти отримав за час безпосереднього контакту, от, з словом «війна», в яке вкладається дуже багато. Так? Але волонтерство, зараз більше про волонтерів говорять, як про тих, хто допомагає армії. Але я вважаю, що от волонтери – це взагалі всі люди в нашій державі, які допомагають і хворим, і діткам, і одиноким людям, пенсіонерам. А чому, власне, заключається ваша допомога? Кому допомагаєте ви насамперед? Моя допомога заключається в тому, що я шукаю ресурси, кошти, допомагаю пораненим бійцям, допомагаю сім'ям, дітям, жінкам, шпиталям, медичним закладам. Ми з нашою командою, от це просто люди, які можуть зібратися і поїхати, наприклад, в Житомирський шпиталь, так, в Ірпінський шпиталь, в Київський шпиталь. Ну, багато є, попри цих закладів непрофільних, де перебувають наші військові. А де ви берете інформацію, як ви знаходите поранених? Я свою волонтерську роботу розпочала з того, що після роботи кожного дня я ходила в центральний шпиталь, коли був пік. Тут у Києві? Так. І я спілкувалася з пораненими, за їхньої згоди брала інформацію про них, контакти. І знайшла в інтернеті сайт, створений тільки герої АТО, його тільки розробили, я зв'язалася з розробником і запропонувала свою допомогу в тому, що я буду допомагати і розвивати цей сайт. Я наповнювала його історіями, потім познайомилася ще з іншими дівчатами, і у нас така сформувалась команда. І з'явилась на сьогодні вже ціла база поранених. Так, це єдина в Україні база поранених, де є інформація, яку можна перевірити.
тому що випадків у нас було дуже багато. Люди, коли почались махінації з картками і в хлопців зникали кошти, до нас могла позвонити людина, яка хотіла ніби допомогти, але такі дані потрібні були, там номер телефону, так, і ми дуже перевіряли ці всі речі, хто телефонує, чому ви телефонуєте, навіщо, а як ви будете допомагати. Ну, не просто от в вільному доступі всю інформацію. Плюс на волонтерській хвилі багато з'являлося таких шахрайських схем, і люди переставали вірити. От як бути в такому випадку, як сьогодні довіряти, куди ти відправляєш свої гроші? Куди нести, куди ні? Ну, по-перше, я от хочу побажати всім перевіряти інформацію про ту людину, ну, от, якщо це в інтернеті просто якась стаття. По-перше, звертати увагу на ті статті, які виходять на відомих джерелах інформативних, та, там, можливо, на «Українській правді», там, на «Цензорі», можливо, якісь відомі волонтери пишуть, так? Тоді це перевірена інформація. А от єдина база даних про поранених, про яку ви згадуєте, називається як, власне? Герої АТО. Герої АТО, так. Це сайт, так, інтернет-сайт, сайт, де можна зайти і можна зайти, перевірити, там багато є і статей про нашу роботу, як ми здійснювали поїздки в шпиталі, як ми робили ярмарки, як ми безпосередньо з хлопцями спілкуємося, як ми залучаємо і творчість в їхній реабілітації. Наскільки сьогодні потрібно цим хлопцям таке близьке спілкування, типу в родинному колі друзів? Як вони реагують на... Дуже позитивно, і вони, взагалі, кожну людину, яка приходить в палату чи в шпиталь, сприймають як не можу сказати, як рідну, та, але як друга, як товариша. Ви знаєте, дуже приємно було бачити, коли старенький дідусь ходить з торбинкою яблук і просто заходить в палату і ставить там пару яблучок на тумбочку і мовчки розвертається і йде. Знаєте, це так якось, як тато їхній там приходив і просто чим міг, тим і допомагав. Тобто та увага і турбота, так, можливо, не потрібно було це робити. А але ця турбота залишається нині? Так, залишається. Нічого не змінилося? Не змінилося. Змінилося тільки те, що мало говорять про те, що потрібно бути ближчими, так? Не все так погано, треба більш позитивніше сприймати цю інформацію і зрозуміти людям, колективам, так, що от, так, у нас в країні є війна. І, друзі, давайте будемо більш відкритішими і частинку там коштів, які йдуть на корпоративи, так, ми сьогодні погуляємо, але ми і допоможемо хлопцям, які зараз в шпиталі, так? От у нас в країні йде війна, і, по суті, армію одягали волонтери, одягали люди, які завдяки через волонтерів передавали певні кошти. Одягали, годували, лікували. Що сьогодні змінилося? Чи змінилися такі підходи? Що ви робите сьогодні? Ну, ми... По суті, робите те ж саме, і плюс до всього потрібна турбота, тепло. Так, потрібна турбота і тепло в першу чергу, тому що без того зв'язку емоційного, морального, так, в нас хлопці, чоловіки, вони дуже сильні, мужні, витривалі, справжні козаки, але в кожного в них є всередині таке серце гаряче, так, яке потрібно ту любов підживлювати, те тепло, яке їх гріє всередині. Тобто так. Ви поруч із хлопцями, яким дуже потрібна близька людина, рідна душа, от настільки серйозно ви самі переймаєтеся цим. От, власне, а що ви відчуваєте? Як ви відновлюєте свої сили? Де ви їх берете? Я вам скажу, що на початку, коли от я пам'ятаю день, коли вперше я зустрілася з очима хлопця, пораненого, якому було дуже важко, який просив мене принести ліки, і в мене ті очі, вони як закарбувалися. Угу. Та. Після нього мені якось легше було з усіма спілкуватись, і не було цього такого якогось стику емоційного в собі, переживання. Але його очі я пам'ятаю досі, і пам'ятаю той біль,
пам'ятаю ту свою таку якусь маломірність взагалі. Я от вийшла з палати і думаю, що мені робити, що мені робити? Так, треба зібратися, чому я плачу, чому мені його жаль, а нічому тобі його жаль, потрібно шукати ліки, давай біжи. От дуже багато голосів мені говорило водночас. Я так зібралася сама в собі, думаю, мені треба почути правильне рішення. Де воно є, скажи мені. Ну, тобто сама з собою от вирішувала цей такий внутрішній конфлікт, і я зрозуміла, що я їм, ну, я потрібна, я буду це робити, в мене це виходить, і можу сказати, що я там не вхожу ні до якого благодійного фонду, не збираю там кошти на картку, але люди мені довіряють, і мені це дуже приємно, тому що завдяки їм, завдяки тій поставленій роботі, тому що я вважаю, що це робота, тому, бо я свої кошти не витрачаю, це суто кошти благодійників, і я їм звітую в тому порядку, якому вони хочуть, і мені дуже приємно, що от є оцей такий, таке бажання, так, що от в кого є кошти, нема часу, але є час, є кошти, в кого є вдома смачні пиріжки, і він готовий поділитись, він прийде і пригостить хлопців, так, і той запах дому, того теплого родинного тепла принесе в шпиталь, в палати. Є дітки також, які ходили з віршиками, так, з оберегами. За цей час така різна категорія людей, ну, допомагає, що дуже важко виокремити когось конкретно. Так? Можливо, от ті пиріжки, вони комусь допомогли згадати дім або внесли якийсь такий позитив, який не вистачало там цілий рік. Не можна міряти, що хтось робить більше чи менше. Я вважаю... А власне допомагають безпосередньо самі українці, благодійні певні організації, чи є певна допомога міжнародна? Я отримую допомогу від українців, від іноземних громадян також. Це переважно діаспора. От є такий поранений Олег Євахнюк, який дуже довгий період часу в Україні, ну, не міг отримати належне лікування і практично помирав. Нам вдалося разом з діаспорою, разом, ну, взагалі, не знаю, що це відбулося, якесь чудо. Там практично за тиждень ми тут зібрали 10 тисяч євро, ми відправили його в Іспанію на лікування. Там його прийняла діаспора на поруки і практично поставила його на ноги. В нього і лікування на початку коштувало 50 тисяч євро. Він не вірив сам в це, він не вірив, що він поїде, але я от настільки зі своїми друзями, ну, дівчатами, колегами віддалася цьому, і я йому говорила, я вірю, можеш ти не вірити, а давай я за тебе все зроблю. А ти просто чекай, і тобто ти зможеш. Тобто навіть чиясь віра, а ти є людина, яка є, поруч допомагає, вона є, вижити. Так є. І це... А от спілкуєшся з хлопцями після того, як вони вже стають на ноги, а повністю вже починають рухатися, інакше жити? Але не можу сказати, що з кожним, тому що ту то коло друзів стало набагато ширшим. Ту кількість, по-перше, не всі ж кияни, багато з різних областей. Ну, можливо, так, пишуть вам листи, пишуть, там телефонують на свята. Ну, є соцмережі, і це така потужна штука в плані спілкування. От не забувають, дякують, я питаю, як вони живуть. Але, знаєте, от якщо навіть вам за 3 роки напише 50 чоловік в день, ну, в плані того, що от ви колись їм допомагали, ви не, просто фізично не встигнете всім приділити увагу. Так? І потрібно по мірі надходження і по мірі можливості всім надати, ну, всім, до всіх бути ближчим. Ліза, а були, власне, такі випадки, коли ви опинялися в госпіталі із хлопцями, поруч із якими не було рідних, і вам доводилося грати роль там дружини, можливо, матері, ну, бути найближчою людиною в той момент? Наскільки це важливо, ця підтримка рідної душі? Скажу, от я не хотіла грати роль, тому що, розумієте, коли людина після війни в важкому, болючому стані, принаймні дати відчути, що він не один, хтось є поруч, рідний, близький. Я намагалася завжди бути другом або сестрою, отак. Не дружиною і не мамою, тому що
це настільки рідні такі якісь близькі відчуття кожному, так що можна, от якщо я не буду, не зможу там чи сама захворію, так приходити певний період часу, йому буде ще важче стати на ноги, відновлюватись, шукати сили, тому що не буде ще і мене, крім того, що нема там мами або ще когось поряд, так? А от коли ти друг, ти можеш якось більш відвертіше з людиною спілкуватися, пожартувати, дозволити йому, ну, бійцям якісь такі моменти жартів, так, які би він не зміг собі дозволити там з мамою. От, власне, відновлюватися. А багато сьогодні хлопців, які повертаються з фронту, їм потрібна психологічна реабілітація. По-новому навчитися жити у мирний час після війни. Так, це одна з проблем. По-перше, я сама багато з цим стикаюся. Є ті, хто питають, шукають. Є такі хлопці, в яких ці проблеми виникають навіть в період, коли вони вже там знаходять роботу, на роботі працюють. Найбільша проблема в тому, що, напевно, нема цього бажання або розуміння, або нема кому донести, що от, ну, давай просто поговоримо там про те, що от є такий фахівець, може щось тобі підкаже, там якісь шляхи вирішення, так? Дуже важко і болюче сприймають слово психолог, так? Ну, вони ж сильні всі, всі все можуть пережити і самі порадити можуть, так? Але от в Україні зараз є багато організацій, які надають цю допомогу, багато інформації. Я думаю, що основна проблема в тому, що її не доносять вчасно. Тобто одразу паралельно в медичному закладі має бути людина, одразу має надаватись допомога такого характеру, щоб не було ускладнень. Тому що навіть от у мене була така ситуація, коли чоловік років 40, військове поранення отримав, він лежав сам з Вінниці і на лікуванні, повернувся додому і просто був нікому не потрібен, і він повісився. От самогубство – це один із тих крайніх. Навіть такі випадки бувають і серед самих волонтерів. От яка, власне, допомога потрібна сьогодні вам, волонтерам, від держави на державному рівні? Я вважаю, що от в такому напрямку волонтерському для людей, які от допомагають, їздять, шукають, побільше співпраця з засобами масової інформації. Тому що... Тобто насамперед потрібна робота з ЗМІ? Так, в першу чергу. От соцмережі – це добре, так я буває також пишу в себе на сторінці, але от більш ефективним є, коли ця інформація йде до людей, які не можуть собі дозволити так в соцмережах посидіти, або не мають часу, але змогли десь прочитати в газетах, або ж побачити по телебаченню чи в новинах якісь спеціальні такі вісники волонтерські. Так? Це дуже цікаво і воно наштовхує на нові кроки, нові засоби, нові методи і, ну, дає нам рухатись вперед і всім ставати і сильнішими, і мудрішими, і боротися. От, власне, ви для себе в житті визначили, що волонтерство – це ваша фішка, ви себе в цьому знаходите, вам це потрібно? Я знаходжу себе багато в чому. Я ніколи в житті не було таких там меж крайніх, що от я суто себе в цьому знаходжу, тому що навіть до життя в Києві я не киянка, то я займалася допомогою і сиротам, і онкохворим дітям, і громадською роботою. Тобто це вже виходить від душі допомогти тим людям, так, дітям, які потребують вашої допомоги. І від душі, і плюс від того, що я просто люблю людей, і свою державу, люблю свою Україну. І я вважаю, що це такий мій обов'язок. Я не на фронті, я тут. І я можу тут ефективно допомагати хлопцям і подати руку, подати чай, приїхати, підтримати, написати, привітати. Те, що, можливо, я не змогла би там зробити за день. Так? І це я лише така маленька капелька от в цьому океані боротьби. Але у вас багато і
це родинне коло волонтерське, воно може бути більшим, і принаймні, якщо не долучається до вашої роботи, так принаймні може допомогти тими шпиріжками, про які ви згадували, так, якщо звичайно. Нема можливості прорахувати гроші. Загалом волонтери, от я не можу там градувати, що є там вища категорія, там середня. От я так само відношуся до простих людей, так само працюю, у мене є сім'я, є свої хобі, заняття, родина є також, яка потребує мене і має свої проблеми, і я так само. Але от волонтери – це такі ж самі прості люди, як дідусі і бабусі. От, можливо, та бабуся старенька, яка принесла пиріжки, вона колись там за часів своєї молодості була волонтером, допомагала, але от тоді і... просто поняття такого так. не було. Ну, не було, але як людям зрозуміти, от кому довіряти от свої ресурси, так, щоб та людина, яка от знає інформацію, володіє, угу. може навіть в мене був випадок, що один дідусь зателефонував і каже: "Ви волонтер? Я вам не вірю". Я кажу: "Чому?" "Тому що я не вірю, бо ви обманюєте людей". Каже: "Чому я обманюю людей?" Каже: "Давайте підете зі мною, я вас відведу". І він такий прийшов з кульочком, такий погляд суворий, декілька конвертів взяв, каже: "Давайте я вас відведу, ви самі з хлопцями познайомитесь і переконаєтесь в тому, чи потрібно вірити нам, от розповімо все". От чи потрібно вірити українським волонтерам, сьогоднішнім волонтерам? Потрібно, і потрібно їм і допомагати, так, за такою формулою. Це говорить волонтер Єлизавета Масляк. Я дякую вам за розмову, я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.